Анастасія, це було дуже весело. Як тобі сцена фольк-мюзик «Діти»? Гарно, дуже мені сподобалось тут. Дякуємо за теплі слова. Вручаємо тобі диплом від фольк-мюзик «Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Дякую. З нами гурт ABC! А що означає назва вашого гурту? Наша назва означає початок англійського алфавіту. А чи ви знаєте українську абетку? Може, знаєте якусь скоромовку українською? Так! Жовтий жук купив жилет, джинси, джинси та жакет. Жовтий жук купив жилет, джинси, джинси та жакет. Скоромовку ми вже вивчили, а тепер слухаємо пісню. Жук-жук, по дорозі чорний. Оце пісня. В голові буде сидіти цілий день. Розкажіть мені, будь ласка, про свою групу. Ми група ABC. Голосуйте за нас всі. Годі у суботу спати. Час голосувати. Вручаємо вам диплом від фольк-мюзик «Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Мрії допомагають зробити перший крок у майбутнє. Вони наповнюють життя змістом та роблять людину щасливою. І, звичайно, мрії – це двигун любові. Любові до народної пісні, яку маленькі артисти демонструють у нашій студії. Наші маленькі артисти із задоволенням співають народних пісень, а ще надзвичайно патріотичні. І свої почуття до України показують у піснях. Зустрічайте наших гостей! Калинова і тополина ясними зорями сія. Моя країна, Україна, моя земля й твоя земля. Ми України,
чорнім, як молитву. Україно, в кожне серце любов перелито. Україно, подаруй щастя сину і доні. Україно, ти одна в нашій долі. Хай брат іде на зустріч брату, здінься до синього Дністра, і буде рідний край багатий прогомінням дружби і добра. І калинова, і тополина ясними зорями сія. Моя країна, Україна, моя земля й твоя земля. Моя країна, Україна, моя земля й твоя земля. Повторім, як молитву. Україно, в кожне серце любов перелито. Україно, подаруй щастя сину і доні. Україно, ти одна в нашій долі. Як молитву, Україно, в кожне серце любов перелито. Україно, подаруй щастя сину і доні. Україно, ти одна в нашій долі. Найголовніше, дорогі друзі, саме ви визначаєте своїм інтерактивним голосуванням ім'я переможця, відправляючи смс на короткий номер 7914. Особливість цього голосування полягає в тому, що воно буде тривати протягом сьогоднішнього дня. Лінія для голосування буде закрита о 24-й годині. На початку нашої наступної програми ми назвемо ім'я переможця. Ну а зараз ми розпочинаємо голосування за сьогоднішніх учасників. Отже, 5, 4, 3, 2, 1, поїхали! Ой, почекайте, почекайте мене, почекайте! Хай на копая вогонь горить, папороть квітко, знайте кордень. Знайте кордень. Ой, нехай кордень, та я знаю, що мене мав лес не пускаю. Десь тут була подоляночка, десь тут Чорнява, яка ганьба,
давайте подивимось, які цікавинки для нас приготувала Фолічка. Друзі, сьогодні ви дізнаєтеся дещо більше про український віночок. Це не просто головний убір, це один з найдревніших символів нашого народу. Цю етнічну прикрасу мали право носити лише незаміжні дівчата. Вінок асоціювали зі сходом сонця, тобто з дівочою молодістю та красою. Варто знати, що в повному українському вінку має бути аж 12 різних квітів. Чують мене добрі люди, я мопіточка у віночку, наче яблунька у садочку, і співати буду всюди, хай почують мене добрі люди. Синє оченятка і біленьке личко, народилась в Україні дівчинка Марічка. Дівчинка Марічка, най-на-на-най-на, дівчинка Марічка. Я мопіточка у віночку, наче яблунька у садочку. І співати буду всюди, хай почують мене добрі люди. Я мопіточка у віночку, наче яблунька у садочку. І співати буду всюди, хай почують мене добрі люди. На телеканалі UA Перший протягом сьогоднішнього дня ми будемо нагадувати вам про те, що у нас триває інтерактивне голосування. За того виконавця, який вам найбільше сподобався, ви можете надіслати смс на короткий номер 7914. Нагадуємо, що участь у смс-голосуванні можуть брати лише ті телеглядачі, яким виповнилося 18 років. Хай на копає вогонь горить, папороть кве. Чому?
котилось, як повір'я у траву. Фантазії переносять нас з одного світу в інший. Тож запрошуємо вас у чарівне царство мрій і сновидінь. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка. На котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі. Гроза кінчилась, матінка втомилась, кошику лозові, казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Прийшла спатоньки пора, нічка прийшла спатоньки пора. Завтра сонько дрімко прийде в кожну хату. Знову наших діток буде полисати. Ніщо так не сприяє створенню майбутнього, як сміливі мрії. А якщо ви мрієте і точно не заспівали у програмі «Folk Music Діти», тоді приходьте до нас, і ми втілимо вашу мрію в реальність. До зустрічі на першому! Па-па!